Окупанти випустили 6 ракет по місту Баштанка, що неподалік від Миколаєва. 3 з них вдалося збити силами ППО. У місті уражено будівлю адміністрації селища, сирзавод, а також сільськогосподарські площі у передмісті. Постраждав вранці і обласний центр. У результаті ранкових ворожих прильотів постраждало 7 житлових будинків. Про це повідомив мер міста Олександр Сінкевич. На місці вибухів працюють медики та рятувальники. Про постраждалих наразі інформації немає. Надається посильна допомога людям, вони актують свої пошкодження, вже задіяна криміналістична служба, вони збирають дані і допомагаємо людям, які потребують або евакуації, або виселення, тому що дійсно є повністю постраждалі квартири в цьому будинку особливо. Тяжких поранень чи постраждалих наразі немає. Голова облради додала, що окупанти обстріляли також Широківську, Інгульську, Березнегуватську та Галицинівську громади. Там є руйнація приватних житлових будинків.